Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки. Ми з вами, напевно, почнемо з початку тижня говорити. Цей раптовий, хоча, як казали, вже там вночі з'явилися в деяких телеграм-каналах перед вночі проти понеділка, особливо там серед Збройних сил України, інформація, що такий наліт планується. Тобто він там не був геть раптовим, що ніхто його не чекав, але ну десь так в останній момент стало про нього відомо. І зразу ж російські пропагандисти почали говорити, що от будемо так там чи не щодня робити, і тоді поставимо Україну на коліна. Вівторок зробили повторний, але значно менший залп. Хоча ходили чутки про 216 літаків, які одночасно піднялися і там несуть якусь там чи не тисячу одночасних ракет. Ну, в телеграм-каналах, як завжди, паніку розводили. Як ви гадаєте, наскільки інтенсивними можуть бути такі нальоти? Скільки до них готувалася Російська Федерація? І чи можна очікувати ще такі нальоти? Якщо так, то з якою періодичністю вони можуть відбуватися, щоб ми були готові? Ракет у Росії не так багато залишилось. Тобто, ну, Росія може ще максимум це покошмарити Україну таким чином, ну, не більше тижня, якщо вона буде це робити. Але це дуже неефективно з військової точки зору. Тому що реально, ну, це нічого не дало Росії. Ну, тобто, взагалі, тільки розлютило українців ще більше. Щодо того, скільки вона літаків може підняти в повітря, ну, підняти в повітря і вести повітряний бій в сучасних умовах – це трошки різні речі. Крім того, для того, щоб підняти велику кількість літаків, треба мати велику кількість пілотів. А вони в Росії є. Вони, так, да, там є якісь, які проходили навчання на старих типах озброєнь, може там вони мобілізувати там пілотів, яким вже під 60-50 років. Однак, це не визначає, що Росія може, щось сталося, може вести ефективну роботу цими літаками, які в неї залишили. Тому сподіватися, що Росія підніме повітря 216 літаків можна. Питання, скільки з них долетить назад. Це таке риторичне. Я хотів ще хотів у вас уточнити, от якщо в контексті цього, перепрошую, завершити свою думку, я взагалі почув цього тижня цікаву версію, що у великій сухопутній війні, яка зараз відбувається на території України, і про 1100 кілометрів лінії зіткнення говорить сам президент Путін, масове використання ракет є ознакою невміння вести ефективно війну. І наводили приклади, що свого часу, там, в 44-45 році, Німеччина отримала на озброєння перші ці крилаті ракети, і там тисячами їх направляла на Велику Британію, зокрема, і результату це абсолютно не давало. От, взагалі, якщо говорити про цю тактику використання ракет і сухопутну війну, наскільки це може бути, в принципі, ефективно? Ну, ми бачимо по досвіду попередника Путіна, Адольфа Гітлера, що це зовсім не ефективно. Він на Лондон спрямував набагато більшу кількість ракет, ніж Путін спрямовує зараз на. І на той час не було, так би мовити, тотальної переваги ВВО над тими ракетами. Не знали, що робити. Це була дійсно якась вундервафля. І для світу це було перше. На сьогоднішній день є система протиповітряної. На сьогоднішній день ми знаємо, що з цим робити. Щонайменше ми знаємо, куди і як ховатися. І кількість цих ракет, порівняно з Лондоном, наприклад, під час Другої світової війни, незрівняно менше. Ну, вони запустили, наприклад, той чорний день, 84 ракети стріляться. Більше половини збили сили протиповітряної. Але порівняти це з тою кількістю, які були спрямовані, наприклад, на Лондон, ну, це сотню разів менше. Питання в іншому. А чого хоче добитись Путін у цьому випадку? Саме того, чого хотів добитись Гітлер. Один до одного. Гітлер хотів, щоб ті люди, на яких він напав, пішов війною, стали більш поблажливими для нього і пішли наперед.
Саме цього хоче і Путін, коли стріляє своїми ракетами по Україні. Один в один, просто наступник. Але у Гітлера нічого не вийшло. Нічого не вийде у Путіна, тому що світ вже заморився боятись Путіна, боятись його погроз, боятись його шантажу, боятись його загроз, щоб застосувати ядерну зброю, газову зброю, ще щось. Ну, скільки можна так жити? Тому Україна зараз виступає як форпост цивілізованого світу, проти світу нецивілізованого, скажімо так. Світу терористів, які намагаються силою примусити інших людей робити те, що вони хочуть. Але цей час уже пішов. І якщо Бог дав нам таке право і такий обов'язок, то значить ми з цим поговоримо. Бог додає за Важливо також так, що і світ, і Європа, зокрема, так визначилися вже в формулюваннях. І цього тижня на парламентській асамблеї Ради Європи було проголосовано те, що Путіна визнають фактично його режим терористичним, і те, що він робить по відношенню до України, те, що він робить з нами, це ніщо інше, як тероризм. І це надзвичайно важливо, тому що треба називати речі своїми іменами. Від визначень дуже багато чого залежить. Я тут абсолютно погоджуюся. Це теза Ірини Фаріон, яка буде в нас мовознавиця пізніше в нашому ефірі. Пане Михайле, у мене до вас є запитання по Білорусі. З'явилася інформація від Міноборони Білоруської Республіки про те, що ешелони з російськими військовослужбовцями, що входять до складу регіонального групування військ, прибули до них. І що це все? Що вони створюють? Для чого вони це роблять? Були заяви Володимира Зеленського, президента України, про те, що таким чином Росія хоче втягнути Білорусь таки в війну. Вдасться їм це? Які в них плани? Які у вас бачення на це? Ну, фактично Росія окупувала Білорусь уже. Білорусь є окупованою територією Росії. І Росія хоче діяти з території Білорусі, використовувати Білорусь як плацдарм для наступу на Україну. Це єдине, що вони хочуть робити. Як вони політично це обіграють, в принципі, немає значення, тому що вони і так там роблять все, що вони захочуть, а Лукашенко не має вибору зовсім, що йому робити. Ну, кажуть, що робити, він робить. Тому Росія, звісно, їде там в Білорусію своїми військами. Одночасно витягує з Росії до Білорусі певні там ресурси, в тому числі військові. Тобто розпоряджається там Білорусію, як собі і заманеться. Чи буде Росія використовувати Білорусі як солдат проти України? Це дуже, дуже питання, велике питання. Тому що білоруси навряд чи будуть користуватись довірою російського командування. Російське командування буде вважати їх не дуже добрими солдатами, які можуть перейти на сторону України. І це цілком слушне зауваження. Тому, скоріш за все, під виглядом Білорусі будуть воювати там росіяни, які там живуть, може мають громадянство в Білорусі, мати російське командування і російські, так мовити, техніку і все інше. Тобто Росія може воювати під чужим правом. Про це ж каже те, що Путін там хоче дати Лукашенку носії ядерної зброї, іскандери, і переобладнати літаки під можливість запуску ракет з спецбойовою частиною, з ядерною частиною. Ну, він, звісно, може це, так би мовити, анонсувати. Але для того, щоб використовувати таку зброю, треба спеціально обучений персонал, якого в Білорусі немає. Таким чином, ми бачимо, що Росія прямо заявляє про те, що буде діяти під чужим прапором, тобто під прапором Білорусі. Навіщо це Росії треба? У Путіна є дурнувата така ідея відновити Радянський Союз. Зробити Радянський Союз банком. І він, власне, для того зараз зберігає, скажімо так, суб'єктність, правосуб'єктність Білорусі. Для того він зберігає тіло Януковича зараз. І там один з планів – це з Білорусі захопити всю Україну, потім зібратися в Білорусі пущі і там писати
угоду між Януковичем, Лукашенко і Путіним про відновлення Радянського Союзу, денонсацію Норвіжських угод. Ну, такий план у нього є, це його бажання таке, воно, наскільки воно відповідає дійсності і сучасним реаліям. Це питання не до мене, а до людей іншого фаху. А ми з вами маємо готуватись до того, щоб Росія, якщо набере там мільйон своїх мобіків, цього там армію дурнів, то він може їх кинути в бій з території Білорусі. Ну, от, власне, вся диспозиція на сьогоднішній день. Чи вдасться йому чи це? Ну, я думаю, що це залежить не від нього, а від Збройних сил України. От. Але от такі бажання, така мотивація у Путіна є, і ось всі ці маневри, що вони роблять, вони все це ведуть саме до чого. От. Однак, щось Збройні сили України не згодні з таким планом. Давайте тепер на південь перемістимося, тому що справді дуже часто ми гадаємо, що відбувається на півночі. От я цього тижня там буде в ефірі телеканалу «Інта» фільм про одну з бригад українських, та, яка дислокується на півночі. Ми там буквально були на кордоні з Білорусією, 2-3 кілометри. Там поки що все спокійно і дуже спокійні мешканці всіх тих містечок, які там знаходяться. А от на півдні справді гаряче. І я що зауважив? Так проаналізуємо зараз військову частину, але я почну з такої військово-політичної. То їхній гауляйтер Стремоусов, якого, до речі, навіть в Кремль не взяли на підписання тих псевдопапірців щодо приєднання Херсонщини до складу Російської Федерації, він дуже гарно омовився, але мені здається, це була омовка по Фрейду. Він казав, що вони ж там пропонують якусь таку псевдоевакуацію зробити, але вони кажуть, забирайте жінок і дітей на відпочинок. І він сказав, забирайте жінок та дітей з правобережної частини України. Я отут вважаю, що він якраз, ну, по-перше, він правий, дві частини Херсону – це частина України. А друга історія в тому, що, ну, насправді, мені здається, багато хто розуміє, що там, принаймні, правобережну частину Херсону росіянам втримати буде складно. Що ви прогнозуєте, як ви дивитесь на цю ситуацію? Ну, групування російських військ на правобережжі, воно відрізане від нормального постачання, від необхідного постачання чи достатнього постачання. Війська деградували, тобто виснажені, не мають боєкомплекту, не мають особового складу достатньої кількості, щоб отримати таку виснаження. Відповідно, варіантів дії у них небагато. Перший варіант – це загинути героїчно, другий варіант втекти, третій варіант здати змогу. Власне, який вони оберуть, це їх персональна, так би мовити, справа. Якісь варіанти дій у них там просто відсутні. Їм сказали стояти, не стоять. Чого стоять, куди стоять, де чого стоять, їм не сказали. Певно, що вони сподіваються, знову ж таки, що прийде підкріплення. Ну, тут їм може що сказати, тільки пісню хай послухайте. Ну, підмога не прийшла, підкріплення не прийшла. Не буде підкріплення, не буде підмоги. От. У них їх просто скинуть у Дніпро або візьмуть. Можливо, зараз зайдуть перемовини про те, що там якісь частини будуть здаватись полу. Це досить реальна, так би мовити, версія. Ну, Генеральний штаб не озвучив таких речей, тому будемо чекати, що скаже Генеральний штаб. Тому що висловлювати свої здогадки – це справа не дуже вдячна. Однак територіально Росія це втратить, так само, як вона втратить потім і лівобережну Україну. Немає просто в Росії достатніх ресурсів для того, щоб вести цю війну тривалий час. Єдиний ресурс, який залишається в Росії – це жива сила. Ну, і, звісно, вони будуть їх якось збирати, надягати на них старі танки і кидати. Я не обмовився саме так. А що вам відомо про оцю інформацію, як ви можете її проаналізувати? Сьогодні з'явилися чергові приємні звістки для українських вух, для всіх нас, що з Дубчан почався наступ, і що прикметно про це в першу чергу почали писати російські телеграм-канали, які там з одного боку панікували, з іншого боку писали, що начебто перший наступ відбито.
але українці продовжують тиснути. Тобто це, як на мене, є таким серйозним свідченням, що там щось дуже лихе відбувається для російських військ. Ваш аналіз цієї ситуації? Друзі, давайте розуміти, що ми маємо справу з поколінням людей, яких виховували 10-20 років для того, щоб вони померли в степах України. Їм давали пісні, їм давали фільми, в яких оспівували саме така логіка поведінки. Давали таку логіку життєву настанову. І оця культура, це культура смерті, яка була вихована в Росії. Тому вони поводять себе саме як смертники і ніяк інакше. Тобто їм сказали йти помирати, вони помирали. Їм сказали слухатись командира, вони слухаються командира. Ті, хто більш-менш шукали свободи і шукали розвитку, вони діють трошки інакше. Тут важко сказати про звати їхні, але згадаємо ту ж саму одну з попсових пісень, так? Що ми наступаємо, нас убивають, ми виживаємо, знову себе ми в атаку бросаємо. Оці алгоритми, вони закладені, прошиті в мізки. Тобто йти вперед, помирати, невідомо за що, але йти вперед, тому що іншого сенсу життя нема, іншої долі у них немає, нічого іншого немає. Це їм дали, і вони так і діють. Бідні нещасні люди по великому рахунку, їх доля смерті. Все власне те, що відбувається. А з боку Збройних сил України в нас виступає наш народ, який освічений, грамотний, високоінтелектуальний, який хоче жити, а не хоче помирати. Це боротьба життя і смерті. Який рівень? Недавно розпаковку показували артилерійського планшета російської армії, артилерістів, які були знищені нашими Збройними силами України. Ви не повірите, але в планшетах артилерістів там структура мотострілкових батальйонів Сполучених Штатів Америки, Федеративної Республіки Німеччини. Все це написано олівцем на планшеті, розмальовано кольоровими олівцями. Вся артилерійська таблиця стрільба там. Тобто вони так діють, вони діють по старинці, як їх колись там навчили. Ми маємо справу з Радянським Союзом, який прошитий головами цих людей. Це вже питання до лікарів. Вже філософію, психологію і медицину в кінці. А я, знаєте, про що хотів вас запитати? Ми розуміємо, що логіка того, що відбувається на території України зараз, вона свідчить про військову поразку Російської Федерації. Логіка. Але ж діють вони без логіки, особливо їхній верховний головнокомандувач, який за свідченням багатьох сам приймає багато рішень. Якою ви бачите військову поразку Путіна? Якою вона може бути, що він її, він не те, щоб може її прийняти чи не прийняти, можливо, якийсь інший процес? Тому що от я, наприклад, мені дуже складно уявити, що ця людина просто скаже, окей, ми виявилися слабшими, ми поступаємося. Там ж зовсім інше в голові, там складно насправді. Та? І це також питання медичне з одного боку, але тим не менше, як військовий експерт. Для того, щоб зрозуміти, що роблять люди, треба розуміти їх мотивацію. Яка мотивація у Путіна? У Путіна зараз мотивація досить проста. Це зберегти свою власну посаду і таким чином зберегти своє життя. Тому що відсторонення від посади – це рівнозначно втрата його життя, це позор і втрата сенсу його життя. Тому він буде намагатись робити наступне. Тримати військові дії якнайменше довше за рахунок життів своїх солдат. Досить проста логіка і досить проста мотивація. Не потрапити на нару, вижити, залишитись при владі. Він не думає про розвиток Росії, про перемогу в цій війні. Про це вже мова не йде. Всі дії його спрямовані на те, що досить вже не молода людина,
Він думає, як залишитись в історії, хоча б не те, що переможцем, а хоча б не переможцем. Ну от такий пакет мій, який зараз Путін так мовити саме відриває, і те, що ним керує. Звісно, він там викликає собі командувачів, назначає силовників і так далі. Але все це, врешті-решт, для одної єдиної мети, щоб залишитись при владі тривалий час. Що він може з цим зробити? Він не може виграти цю війну. Звісно, він не може її програти, тому що врешті війни – це однозначне відсторонення від влади, втрата довіри і втрата життя, врешті-решт. От цього він, ну, з точки зору самозбереження інституту, цього робити не може. Відповідно, його мотивація дій в тому, щоб продовжувати ці військові дії. А для того, щоб їх продовжувати, потрібен ресурс. Його збирає по теренам Росії і кидає в бій. Йому в цьому допомагають його покличники. Найближчий це кооператив «Озеро», ті, хто поруч з ним, ті, хто будуть втрачати владу разом з ним. От проста така банальна мотивація. Про неї, до речі, казав і Стрілков, здається, ще до початку цієї війни. Тому що він казав, що єдиний сенс цієї війни – це не потрапити Путіну на нари. Не потрапити на нари і Стрілкову, і Аксьонову, і ще дуже-дуже багатьом, які творили те, що вони творили. Далі логіка Путіна проста. Він ескалує, покриває кожен злочин ще більшим злочином. Таким чином маскує попередні злочини, начебто, ще більшими злочинами, які він має. Отже, що він буде далі діяти? Він буде збирати людей по території України, по території Росії і кидати їх в Україну. Якщо видасться можливим, буде збирати і на території України, і на території Білорусі, і на території інших країн, може навіть серед прибічників ідеології Чучхен. Все можливо. От. Для чого? Для того, щоб війна йшла довго. Що він може... Чому це так? Росія щодня має втрати населення приблизно 5-6 тисяч осіб. І відповідно, якщо вони отримують десь 500 грусових в день, то це для них майже неповідно. Зростання похорон там на 10%. Якщо вони будуть отримувати десь під 2 тисячі грусових в день, то тоді це стане вже більш помітним для населення Росії. Вони будуть знущатися, будуть не дуже добре ставитися. Відповідно, йому треба балансувати. Тобто він буде тримати втрати Росії десь на рівні 500 грусових на день і буде таким чином згодовувати свою армію Збройним силам України тривалий час. От до чого він прагне, його проста, такий простий досить. Все інше – це слова, це все блеф, це все понти, які спрямовані на те, що його внутрішній електорат не дуже там, втратив віру Путіна і продовжує гордитись величчям Росії. Тим, що Росія. От правильно Путін сказав, то він їм дасть. От, і вони будуть у цьому, на цій голці величчя будуть висіти там стільки ж років, скільки вони висіли до цього. Ну все отак от воно закінчиться. Що можна цьому протиставити? Тільки збільшення втрат росіян на рівні десь 2-3 тисячі осіб і втрата територій, які вони окупували, тобто звільнення цих територій. У такому випадку буде починатись потроху кипіш. Чи як вони там це називають? Спротив, ні, не спротив. Російський, русський бунт, безсмислений і безпощадний. От, от що почнеться. От. Але для цього треба буде постаратись Збройним силам України. От цей баланс, єдине, що ми можемо зробити, і єдине, що вони не можуть витратити, це втрат особового складу на рівні більше 100 тисяч осіб на день. Чиста статистика.
Цікаво чути вашу аналітику, пане Михайло. Дякуємо вам. От ще наостанок є запитання, тому що це важливо. З'явилася інформація, ну, Ілон Маск так написав у себе в соцмережах, що росіяни завдають нищівних ударів по системі цього інтернет-зв'язку Starlink, а на відновлення потрібні великі кошти. Ну, і раніше також була інформація про те, що саме SpaceX, компанія Ілона Маска, направила в Пентагон, ну, якби заявку, так, прохання про те, щоб Пентагон взяв на себе фінансування цього інтернету, який так допомагає насправді нашим бійцям. І, ну, зрозуміло, що якась його позиція зараз, після цих його попередньотижневих, так, постів у Твіттері, виглядає для нас доволі так... Доволі дивно, як його думка змінюється. Литва, наші хороші друзі, вже сказали про те, що вони хотіли би допомогти з фінансуванням цього інтернету для українських бійців. І я думаю, що країни будуть також якби розмірковувати, чим вони нам можуть допомогти, і ми за це їм безмежно вдячні. Цікаво від вас почути, ну, наскільки це насправді для нас важливо і наскільки важко буде українській армії без старлінків. Старлінки допомагають. Вони роблять велику справу. Це не є критичним, але є корисним. Щодо заяви Ілона Маска, я бачу, що тут є якась гра, яку ми поки що не можемо зрозуміти, тому що просто так такі люди не змінюють. Можливо, вони там якось іде якась інформаційна гра з Росією. Я поки що почекав, не робив ніяких висновків, ні щодо того, що робить Маск, ні щодо того, що Росія може щось зробити з його супутним блокуванням. Воно надто велике для російських військових спільних. Не треба, так би мовити, вважати, що Росія надто велика космічна держава. Не все так там. Не все так однозначно. Тому давайте почекаємо, подивимось на цю інтригу. Я поки що не можу ніяк зробити висновки, тому що це треба виважно до цього ставитись. Там щось відбувається, якась гра йде. І я думаю, що це буде цікаво. Дякуємо вам. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу Служби безпеки України, експерт з військової контррозвідки, був з нами скайпом і ділився своїми думками на ті теми, які точно вас цікавлять.